Вітаю вас на каналі Світ Казок Марко Вовчок Маруся Частина 4. Розділ 12 Музика і співи Смеркло Старий музика та його маленький поводатар підходили до московського табору. Уже виднілись намети, розкидані по квітучих схилах горба біля річки. По землі простягались вечірні тіні, хоч і за обрію ще сяяли останні промені сонця. У таборі було тихо, зморені сьогоднішнім боєм, люди, певно, відпочивали, не відчувалось майже ніякого руху. Сторожа стояла, мов кам'яна, надвечірнє сонце обливало її червоним золотом. Де не де виднілись або поодинокі солдати, або мовчазні гурти, хто сидів, чи приліг, хто простягся на землі. Крізь полотняні стіни наметів подекуди жевріло тьмяне світло. Чим ближче, тим чутніший був стриманий гамір, як це у військових таборах буває. В ньому чулися і придушений сміх, і стогін, і уривчасті розмови. Сторожа помітила подорожніх і подала їм знак підійти. Старий ані трохи не злякався, почувши, хто йде, і, побачивши стількох солдатів, не повернув назад, як зробив би на його місці хтось інший, а спокійно попрямував просто в табір. Він, звичайно, усе хотів побачити зблизька. Йому, мабуть, були дуже до серця військові люди, може, сам він колись був ним, бо він не прийшов би сюди так довірливо. Це сподобалось коли так з нічев'я зневажають небезпеку, то, значить, її не бояться. Старий шанобливо уклонився офіцерам, що сиділи недалеко, розказуючи і згадуючи про свої воєнні пригоди, і запитав їх, чи не хочуть вони послухати його пісні і гру на бандурі є в житті людському хвилини, коли будь яка, бодай найменша й найпростіша розвага має свою ціну. Старому охоче дозволили заграти. Він заграв, і з перших звуків усі збагнули, що він був майстром своєї справи. Слухати його було справжньою насолодою. Музика взагалі має дар відвертати людські думи від турбот і клопотів денних і переносити далеко-далеко у світ спогадів, мрій і сподівань. Затихли потроху розмови. Погляди, втуплені в далечінь, говорили про те, що кожен згадував минуле життя і все, що в ньому було добре, любе батька чи матір, жінку чи дитину усіх, із ким тепер розлучила його війна. Голови в закривавлених пов'язках підвелися вище, щоб краще чути. Бандурист співав про рідних серцю людей, про дитинство, юність яким далеким усе це було тепер. І пісня зробила неймовірне перед очима кожного тут, у цьому недовгому й непевному притулку, з'явився дім, де він народився, любе, рідне вогнище. Пісня кожному нагадала, що війна це ще не все життя. Тих, хто помер напередодні, тут більше не було. Вони не могли сказати війна забирає все життя, а ті, що вмирали тепер, ті завтрашні мерці не мали сили, щоб заперечувати чи протестувати. Очі, завжди суворі й непривітні, ставали вологими, пісня й гра бандуриста так сподобались, що коли він закінчив, багато рук потяглось до кишень по гроші нагородити діда. Ну, підходь, маленька чарівнице, вигукнув старий офіцер, простягаючи їй копійку. Бери, це для твого батька. Маруся стояла нерухомо. Вона ще не прокинулась від мрії, куди перенесла її пісня друга, те, про що він співав, було таке прекрасне, і як чудово він співав. Іди ж сюди, маленька дикунко, покликав її другий. Підійдеш каченя. Маруся все ще стояла. Треба подякувати хоробрим воякам, дівчинко, промовив дід. Підійди і простягни руку. Маруся стригнулась. Це ж був його наказ, і вона послухалась. Її маленька, простягнена ручка затремтіла. Гроші ворога пекли їй пальці. Дивись, а це мале гарненьке. вигукнув хтось. Оченята, як зорі, посміхнувся інший. Коли ти виростеш, крихітко, я тебе посватаю. То домовились? обізвався ще хтось. Та ось старий знову заграв по новому. Про дівчинку відразу забули, почали слухати. Пісня бандуриста промовляла Вільна, пташко, степів, не гнізда свого біля річки десни. Бо ця річка щодня прибуває, і її невблаганні води затоплять твоїх діточок. Слухаючи, як загинули пташенята, як сумували й тужили за ними їхні батько й мати, що не могли захистити своїх діточок від бурхливих хвиль, дехто із солдатів суворих із засмаглими обличчями заплакав. Ще вчора вони були справжніми розбійниками, розкидали, нищили все. Грабували й різали, оком не моргнувши. Це ж вони, навала, повінь, і тепер, безперечно, вони це збагнули. З намету вийшов гарний молодий офіцер. Хвацький, похатий, завзятий, почав прислухатися до пісні. Потроху підійшов ближче, обличчя стало м'якшати, пихатість з нього щезала, далі покинув недокурену люльку і задумався. Мабуть, дідова пісня нагадала йому, що й він колись був створений за образом Божим, забув про все. Закінчилася пісня. Бандуриста почали вмовляти заспівати ще, він став відмовлятися. Дарма. гукнув високий худорявий офіцер, хмурий і байдужий. Діла наші давно вже нас засушили, і наші очі висохли. Не бійся, вони не змокріють. А проте воно, до речі, щоб вряди годи мінялися почуття. Ти якраз своєчасно прийшов. Тоді слухайте, промовив бандурист і заспівав. Було це давно, дуже давно. Жили на світі добрі люди і мали свою батьківщину, невеликий край, та для них це був цілий світ. Вони його викохали. Їх прадіди засіяли цю землю, матері сади посадили, а сестри квітучий рай зробили, і жили вони тихо, не займаючи нікого зі своїх сильніших та могутніших сусідів. Та настала така година, коли сусіди ці раптом подумали край цей щасливий, багатий, і гарний. Буде він для нашого пальця добрим перснем. І вони пішли на нього війною і хутко завоювали його. Їхні коні потоптали копитами дітей. Шабляки безвусих хлопців порубали сиві голови дідів та жінок, що самі тільки й зостались по селах. Сміливий був цей народ, і сили Бог дав йому немало, та жаль, що малий. Багато полягло в нерівних боях. Дівчата, ніжні, мужні й терпеливі марно чекали своїх наречених і своїх братів. Сусіди нищили хутори, села, цілі міста. Чого ж так сталося? Чи, може, гріх якийсь лежав на малому цьому народові? І це була спокута за нього? Ні, не було гріха. Та втім, хто може знати, може, й прийде колись час, коли і сильний, і великий народ застогне від ударів ще сильнішого, ще могутнішого, і прийде помста, і хто знає, якою страшною вона буде. Якби так сталося, то в ім'я якої справедливості сьогоднішні переможці, переможені завтра, понесли б стогін свій і плач до великого Бога. Співець замовк. Мовчали і слухачі. Не було про що питати в старого. Згодом загомоніли. До біса. почав той самий офіцер, який недавно запевняв бандуриста, що їхні очі вже давно звикли не лити сліз. Цю стару пісню про давні часи проспівано для нас, і хіба цей музика не знає цього? Ясно, що відтоді світ, власне, не змінився. Дурниці. вигукнув низенький молодик. Тепер ця пісня нікому ніякої шкоди не зробить. Думки то інша справа, та нічого не вдієш. Раз наказ дано, то слід виступати. І чого їм треба, озвався третій. Україна українцям. Що це значить? До чого воно? Не з'їсти ж хочуть їхню Україну. Що воно за божевільні? Що тут поганого, коли малий? Нікому невідомий мурашник хочуть зробити частиною великої держави. А спробуй поставити себе на їхнє місце, промовив білявий офіцер. Що б ти робив? І ми, мабуть, так само поводились би. Нікому, друже мій не буде до вподоби, коли його братимуть з силою, хай мене грім поб'є. Ви мені скажете, що через століт вони про це не думатимуть? Так. Для тих, хто житиме через сто літ, це може й годиться. Але для тих, хто живе тепер, дивитись, як палять їхні хати, лише тому, що в них захищають, ні, не підходить. Але ж такий малий народ, радше частина народу, не може жити так, як йому заманеться, лише великі держави здатні вершити великі діла. Може й так. Але жити так, як хочеться у своїй, хай навіть і маленькій, але рідній країні, затишній, серцю любій, хіба це не щастя? У великих народів любов до батьківщини гарна й велика. Чому ж вона має бути нікчемною в малих? устряв у суперечку ще один офіцер. Правду кажеш, замислено мовив інший ужелітній офіцер. Бо те, що надто велике, завжди кінець кінцем розпадається. Мені інколи страшно стає, як згадаю про нашу велич. Відчувалося, що кожний говорив так, як думав, що в цьому дивного, хіба тільки для тих, хто ніколи не був на війні, а тут дисципліна має владу лише над тілами душі ж, більш ніж деінде вільні. Розмова звернула на вчорашні і сьогоднішні бої. Ні, де правди, діти, ці українці б'ються, як герої, зауважив хтось. Як чорти з пекла, озвався кремезний здоров'яга з перев'язаною рукою. Якби вони мали великих вождів та порядку більше, то й невідомо, чи могли б ми їх подолати. Не скажу, щоб солдатові годилося вмирати від вилче коси. Зауважив інший. Згадайте нашого бідолаху полковника, його ж спіткала така доля. Як і навіть не списом. вигукнув він перед смертю. Хай їй цій війні, а рани, які страшні, лікар нічого вдіяти не може. Розгубились, мертвого від пораненого не відрізняють, а ці українці справжні вовки, розлючені вовки. Буває, здається, що їм уже загибель приходить, а б'ються і напівмертві б'ються, ще дві таких, як оця перемоги, і коли не буде підтримки, ми села не втримаємо. От коли б наші билися так, як вони, зітхнув літній офіцер, билися б, якщо б їм довелося захищати своїх жінок і дітей і свій дім, мовив поранений солдат. Цей нещасливий був зовсім білий, важко йому було промовити цих кілька слів. Офіцер суворо подивився на нього, та солдат уже знову мовчав. Голова впала і більше не підвелася. До нього прийшла смерть. Старий бандурист пильно прислухався до цих балачок, вирішивши врешті, що почув уже досить, і що слухати годі, ударив по струнах бандури. І заспівала, задзвеніла вона піснею, веселою, жвавою, завзятою, такою, що, почувши її, мабуть, і сам пустельник схопився б у танок. То була пісня про гарну молоду дівчину, що продала сорочку і купила своєму нареченому люльку, запалила її, і принесла йому через поле бою. Він проніс цю люльку крізь усі битви та січі. Люди повеселішали. Старші ще мовчали, та молоді засміялись, загомоніли. Ото співає, любо, та й бандура ж виграє. І не чекали, і не гадали, а воно он яка розвага. Старий проспівав іще кілька пісень на превелику втіху солдатам. Потім устав, уклонився всьому вояцтву, взяв за руку свого поводатаря і пішов із табору. Куди й чого тобі квапитися? заговорив гарний офіцер. Завжди до ранку, ночі тепер холодні, шляхи небезпечні. Ну, дівчино, попроси свого батька. Хіба ж затишний притулок і гаряча вечеря не варті того, щоб залишитись? Та й спішити нікуди. Ви ж заробили багатенько. Отой білявий поклав тобі у руку цілого золотого. Я сам бачив, за ці гроші батько купить тобі добру одежу. Та що ж то за мандрівний музика, спокійно відказав бандурист. Коли він не мандрує, ні, час іти. І вони обоє зникли у вечірній темряві. Слухайте, прошепотіла Маруся. Я чула, як троє солдатів казали, що останній бій був такий страшний, що після нього вони тижнів зодва не спроможуться наступати на Чигирин. Розділ тринадцятий. Наближення МаРУся й СІЧОВИК майже цілу ніч ішли мовчки. Інколи він зупинявся, щоб узяти дівчинку на руки. Я не втомилась, я піду сама, заперечувала Маруся, і справді. Вона не помічала, як минав час, він здавався її швидколетною птахою, її серце було сповнене радістю, воно билося міцно і швидко. Її великий друг вона була певна задоволений. Не даремно, ні. співав та грав він у ворожому таборі. Він багато побачив, а ще більше почув. Тепер можна було сказати, що переможці не святкували своїх перемог. А переможені не жаліли за славою. О, коли б пощастило об'єднати всіх рідних борців єдиною думкою і владою, злити всі зусилля, всі наміри. Тоді б не було від чого впадати у розпач, боятися, що боротьба буде нерівна, а насамперед слід побачити, що робиться в Чигирині, тільки б хочі ж туди дістатися, скільки вони йшли. На небі не було ні одної зірки, не вгадаєш. Нарешті попереду замиготіли червоні вогники, місто, незабаром із темряви виступили обриси мурів і будівель. Чигирин якось похмуро, мало не скорботно виглядав він, темний, мовчазний, лише подекуди блищали тремтливі вогники чи відблиски. Усе неначе завмерло. Неспокійним мовчанням сну, а тривожним мовчанням очікування, немов чорна тінь небезпеки, близької, неминучої, нависла над будинками, що тулились один до одного, ніби шукаючи в цьому захисту й порятунку, і здавалось, що темрява, у якій потонуло місто, була навмисна, бо світло могло бути сигналом для ворога високі дзвіниці. Тини, огорожі, фортечні мури й білі стіни будівель усе і всюди було готове до опору, до захисту добра ознака. Самі лише соловейки, які завжди в цю пору руку заливалися щебетом у темних садках, їм ніщо не загрожувало, не було чого боятися. Січовики з Марусою підійшли до воріт. Дивно, біля них начебто не було варте. Незенькі, як і все тут, мовчазні, вони були прочинені ніде нікого. Січовик штовхнув ворота, вони тихо відчинились, ніхто їх не зупинив, ніхто ні про що не спитав чи може це пастка? Вони обережно увійшли, попрямували вулицею. Подекуди зустрічали рідких перехожих, ті, здавалось, дивились на них запитливо й уважно. Слухай, брате. Звернувся січовик до молодого козака, що стояв, спершись на тин біля садка. Слухай, покажи мені, коли твоя ласка, де живе пан гетьман. Козак, вітаючись, підняв трохи високу шапку і показав у кінець вулиці. Там тьмяно світилося кілька вікон. Ондечки, пройдете вулицю, повернете ліворуч, там і побачите гетьманів будинок. Спасибі, брате. Вони пішли, куди показав парубок, звернули ліворуч і справді опинились прямо перед гетьмановою господою. Дім великого гетьмана був, власне, такий, як і інші доми поруч, навіть варта біля нього не стояла, тільки вікна світилися ясніше, ніж деінде. Двоє дівчат, проходячи повз хату, зупинились на мить, зазирнули у вікно. І одна, мабуть, цікавіша за свою подругу, промовила а пан гетьман не спить. За вікном ледь-ледь виднілась голова вусатого козака, немов вирізблена з чорного каменю. Варта, подумав посланець. Вартовий, коли це був справді він, сидів нерухомо, в глибокій задумі схилившись на руку. Прислухавшись, можна було, звідкилясь знизу почути важкі кроки. То швидкі, навіть поспішні, то повільні, то схвильовані, збуджені, то спокійні. Січовик тихо постукав три рази у двері. Задуманий козак устав і пішов відчиняти. Великому гетьманові друзі далекі уклін посилають, увіходячи, стиха промовив січовик. Світлиця була звичайна, низенька, прибрана зовсім просто. Двері до сусідньої кімнати були зачинені. Ну що ж, сподіваємось, що великий гетьман прихильно прийме Уклін, стримано відказав гусатий козак. Його лице не відбивало ні хвилювання, ні подиву. Здавалось, такі відвідини старий бандурист з вітанням від далеких друзів були зовсім не диво для великого гетьмана. Можна побачити ясновельможного гетьмана, брате? запитав посланець. Тут двері до сусідньої світлиці раптом прочинились, видно, чиясь нетерпляча рука їх штовхнула, і на порозі з'явився сам великий гетьман. Він стояв мовчки, та обличчя і постать його, здавалось, питали: звідки ти, від кого, які вісті приніс. Світла було мало. І гетьмана не можна було як слід розгледіти. У пітьмі блищали лише очі гострі, пронизливі, як дві жарини. Б'ю чолом великому гетьманові, низько оклонився посланець. Маруся зробила те саме. Прошу, ласкаво, відповів гетьман. А яку ж пісню проспіваєш ти мені, славний бандуристе? Голос його. Голос людини, що звикла наказувати, а не слухати наказів, підкоряти собі інших, а не коритися самій, без вагань висловлювати свої думки і бажання, без страху їх обстоювати, загудів під стелею. Яку гетьмана, ясновельможний, багато їх у мене, і всі мої. Захочеш послухаєш. Великий гетьман не сказав нічого. Та слів і не треба було, бо саме це довге мовчання промовляло красномовніше за слова, що ними можна було б висловити його неспокій, тривогу, тугу. Звідки ля прийшов? запитав нарешті. Із Запоріжжя славне товариство Запорізьке низько кланяється великому гетьманові. Що поклонив годину нашу? зітхнув гетьман. Прошу ласкаво до світлиці, посланець разом із Марусою увійшов слідом за гетьманом, і тут було все звичайне: і побілені стіни, і липові лави, усе як в простій козацькій хаті, тільки розкішна коштовна зброя: пістолі, ножі, кинджали блищала по стінах. На столі навалом лежали папери. Поверх них булава, символ гетьманської влади. На кілках, вбитих у стіни, висіло святкове гетьманове вбрання, розшите золотом, сріблом, коштовним камінням. Ця золота вишивка й багаті оздоби сяяли на всю світлицю і надавали їй якогось незвичайного вигляду. У кутку стояло ліжко. Здавалось, той, хто на ньому спав, ніколи не мав спокою. Недбало кинута подушка лежала далеко від узголів'я і би розповідала, в якому жару, в якій муці була голова, що ненадовго на неї схилялась. Прошу сідати, запросив великий гетьман. Посідали. Палаючи гетьманові очі, втупилися в Марусю. Що це за дитина? запитав він. Не турбуйся, — ясновельможний гетьмане. Коли треба, вона буде глуха й німа. Її голівка рожевий пуп'янок, що прив'яв на стеблині. Треба їй відпочити, небозі. Великий гетьман устав і, швидко знявши з кілка багатий жупан, кинув його січовикові, далі показав очима на лаву, заслану яскравим перським килимом. Січовик умить постелив постіль та, піднявши зморену Марусю, поклав її на лаву, укрив дбайливо, ніжно. Мов рідна мати, глухай німа, прошепотів він, цілуючи її. Маруса на постіль була в кутку світлиці. Дівчинка не могла відразу заснути. З-під шовкового укривала її очі, не відриваючись, стежили за посланцем та великим гетьманом, що сиділи біля столу один проти одного. Між ними стояла свічка, яскраво освітлюючи їхні обличчя яким сильним, могутнім, величним виглядав її друг. Вона дивилась на нього і почувала себе щасливою. Але гетьман, вона починала тремтіти, коли переводила погляд на нього. Його чорні глибокі очі палали полум'ям, брови густі насуплені, а на високому, гордому чолі передчасні зморшки. Його молодого й старого водночас, здавалось, палив внутрішній вогонь, палив невпинно, непогасно удень і вночі. Розмовляли вони тихо й стримано. Маруся довго прислухалась до їхньої розмови, як прислухаються до далекого морського шуму. Нарешті втома подолала її, очі заплющились, мов пелюстки квітки. І вона заснула справді стала глухою і німою. Розділ 14 Мета ЩО було далі Маруся спала так, як можна спати на крутому схилі гостроверхої скелі, що під ніжжям своїм спускається у морську безодню. Спиш і відчуваєш разом, що поруч безодня, чуєш її грізний шум, і думаєш. І поринаєш у мрії, але мимоволі пам'ятаєш, що можна миттю, навіки, мов крапля води, зникнути у цьому безмежному океані. Часом марусиними устами пробігала легенька усмішка дівчинка, ніби переносилась у батьківську хату, бачила рідні обличчя, вишневий садок у цвіту, всіх своїх друзів, і раптом усе зникало, мов у тумані. Її дотеперішнє життя, таке тихе і щасливе, відсувалось, тонуло в темній прірві, і перед нею поставали нові образи, паленіли червоним вогнем, якісь чудні страшні обличчя, здавалось, вона десь їх уже бачила, та де невідомо, і від них залежала її доля і саме життя. Раптом прокинулась, сіла на постелі, обвела світлицю широко розплющеними очима. Вони ще не спали. Січовик сидів, як і раніше, спершись на стіл, і очі в нього світились усе так само спокійно, ясно, рівно. Великий гетьман стояв посеред хати. Видно було, що він рвонувся зі свого місця, пройняти якимось страшним болем чи, може, обуренням, і зупинився раптом, закам'янів, мов засягнутий ударом. Врешті заговорив. Так ось чого ви всі хочете, такі ліки гірші гіркого, хіба ж не розумієш? Я добре знаю, що кинувсь у воду, не спитавши броду, але й ви, і з ким би ви не були, не пристанете до берега наш народ без захисту, без сили, без згоди, без доброї поради, край наш, як дім, усім вітрам відкритий. І наші сусіди швидко подолають нас, для них досить самих наших чвар, наші чвари? А хіба ж не від того вони, що дві голови нами правлять? Об'єднати всіх треба. Тільки на це й надія, тільки в цьому й перемога. Великого гетьмана, здавалось, спалили розпеченим залізом. Як ранений лев, кидався він із кутка в куток. Далі, зупинившись перед відчиненим вікном, утопив очі у темряву. І хвилювання, і мовчання гетьманове було таке страшне, що Маруся хоч і лежала досить далеко від нього, чула, як б'ється його пошматоване, змучене серце. Отямившись трохи, допомогли і свіже нічне повітря, і власне мовчання, гетьман повернувся і знову сів перед посланцем. Ну що ж, промовив глухо, бодай те приємно чути, що я кращий за того, кого ви вважаєте гіршим. Та чи варто чекати чогось шляхетного або хоч доброго від того, то, як ви гадаєте, вже сливе вивчив свою роль Юди? Чи можу я добровільно згодитись на таку самопожертву? Ні, заперечив січовик. Роль Юди він неспроможний діграти до кінця, бо її просто не варто грати. А про тебе відомо, що ти один з найславетніших синів України, і тому ми тебе уклінно і просимо на якийсь час поступитися перед ним, недостойним, який твоїй славі заздрить, і тільки й думає, щоб швидше кинутись в обійми Московщини. А не будуть думати, що я зрадник і підлий боягуз, коли пристану на те, про що ти мене просиш. Ніхто не забуде про великодушність твоєї жертви. Вір мені, хіба ті далекі друзі, які послали мене, не знають, не розуміють, як тяжко тобі на це зважитись. А коли той негідник, незважаючи ні на що, таке продасть нас, він загине. Не встигнувши здійснити свій задум. Дякувати Богові, він у нас єдиний, хто може у своїй хаті продати. Та біля нього є наші люди Вони не допустять до цього безчестя. На столі лежало перо, папіри, стояло чорнило. Великий гетьман сів і взяв перо в руки. Січовик звернув очі на Марусю і цим поглядом пригасив тривогу і в її очах. Радісно стало в неї на серці. Хіба легко було зробити те, що зробив її друг? Якби великий гетьман розгнівався по-справжньому, то хто зна, що сталося б між ними, між двома такими людьми? Усмішка січовика остаточно заспокоїла нашу маленьку глуху й німу. Гетьман писав, замислюючись над кожним словом Та хіба можна було інакше? Подібні зречення від престолу зненацька не пишуться. Як кажуть, між двома понюхами тютюну. Коли лист був готовий, гетьман подав його січовикові. Прочитай, промовив, так буде добре. Січовик прочитав і відповів: Чи добре питаєш? Це не те слово, бо я готовий віддати життя і віддам, коли буде треба, щоб ти був на місці того, кому тепер віддано перевагу. І я гордий за нашу Україну і за тебе, найхоробрішого і найвірнішого з її синів, і за силу твоєї душі. Якщо нас і подолають у цій боротьбі, твоє ім'я навіки збережеться в народній пам'яті, бо це ім'я найбільшого героя України. Нема в чому докоряти тим, хто загинув за Україну, а ти зробив більше, ніж будь-хто з них. Ти поступився владою, могутністю, щоб урятувати батьківщину, не знаючи навіть, чи пощастить здійснити цей благородний намір. Ти два рази помреш, і обидва славно. Хай твоя душа буде впевнена і спокійна, ти віддаєш у наші руки єдине, що може врятувати нашу Україну. Січовик склав листам. І дбайливо заховав його опік у свого ножа, він носив його під свитою. Коли ж ти його віддаси? запитав гетьман, коли дізнаються люди, що я готовий для України на все навіть боротися під його гаслами і наказами? Хіба ж ти не знаєш, хто справді надихає і дає ці гасли і накази? спокійно зауважив посланець. А от саме там і прочитають уперше твого листа. Я передам його якнайшвидше. Я не забарюся, ясновельможний гетьмане, не бійсь. І якщо я побачу, що не все гаразд, що лист твій може пошкодити, будь певний, я знищу його, ніби його й не було ніколи. Він підвівся украй схвильована, зворушена тим, що бачила й чула. Маруся кинулася до свого великого друга. Поцілуй руку, що написала цього листа, мовив січовик. З радістю. вигукнула Маруся. Я буду німа, коли він хоче цього, звернулась вона до великого гетьмана. Глуха, коли він мене просить. Я забуваю про все, коли він кличе мене, і те, що для нього любе і дороге, завжди буде таким самим для мене. І взявши руку великого гетьмана, Маруся шанобливо доторкнулась до неї устами. О, дивись, як тебе люблять, промовив до січовика великий гетьман. Так само люблять і вас, гетьмане, палко запевнила його Маруся, бо ви любите нашу Україну. Гетьман провів їх до самих дверей. Тут вони попрощались, і їх останніми словами було. Усе для України. Великий гетьман стояв на порозі, глибоко задумавшись, таким вони його й залишили ішли до міських воріт, вулиці, які перед тим були мовчазні й порожні. У садках білів вишневий цвіт, десь далеко стиха, ласкаво гомоніла річка. Пройшовши трохи, Маруся озирнулась, щоб востаннє глянути на гетьманів дім. Висока постать ясновельможного, що чорніла на порозі, він дивився їм услід. Рідкі нічні зірниці ледь освітлювали його обличчя, на якому помітне було страждання. Марусине серце мимоволі стиснулося від жалю. Він захищатиме Чигирин? запитала вона у свого великого друга. Так, якщо на нього нападуть, та ледве чи це станеться. Ворогові легше і зручніше брати наші міста не силою. А як нападуть все таки? Він швидше дав би себе вбити, ніж віддав би Чигирин. Я так і думала, щасливо всміхнувшись, відповіла Маруся. Вони повільно йшли вулицями і завулками. Січовик уважно роздивлявся навкруги. Треба було запам'ятати, як розташоване місто. На перший погляд воно здавалося мертвим, нерухомим, але через кожних кількасот кроків вони зустрічали людей. Та все таких високих, кремезних, і, здавалось, не випадково траплялись вони саме на тих місцях, звідки можна було все добре бачити і за всім стежити. Люди, начебто, байдуже дивились на старого бандуриста з дівчинкою по водотерем, а далі якийсь час, ніби гуляючи, йшли за ними. Але так, що можна було подумати, що вони йдуть собі своєю дорогою. Один підійшов був так близько, що Маруся аж злякалась. Чи сміливець, чи легкодумний якийсь, тихо мовила вона, в нього такий вигляд, ніби він про небезпеку знає не більше, ніж муха. Та це просто якийсь цікавий, заспокоїв її січовик. Нічого лихого він не має на думці чигиринці люди добрі й віддані. Вони в пекло підуть, як на прогулянку. Врешті наші мандрівники дійшли до воріт. Несподівано перед ними з'явився, мов із землі виріс, височенний козарлюга з вусами у дві мірки завдовжки, і став на дорозі, мов кам'яна дзвіниця. Куди бог несе ласкавий пане бандуристе? запитав він. Туди де добрі люди, хоробрий брате. Звідки ти йдеш? Від добрих людей. Не про всіх так скажеш можна і на лихих натрапити. Вовків боятись, так і в ліс по ягоди не ходити. Коли б я був козак сміливий, шановний бандуристе, я попросив би тебе заспівати. От було б мені любо, дуже я в піснях кохаюсь. Так боязкий я козак, сором'язливий. Гірш, ніж засватана дівчина, ой несміливий. Маруся забажалось краще розгледіти цього сором'язливого, та голова його була так високо над нею, що вона могла бачити лише його страшенні вуса, що звисали немов два величезні жмути свіжого сіна. Боязкий, перепитав січовик, нічого, насмілься. Що тобі заспівати? Що хочеш, те й заспівай. І бандурист, легко доторкнувшись до бандури, стиха заспівав. Ой, не спи, не спи, і вночі не спи, бо вночі тільки й бродять вовки, пильнуй, щоб не підкрались зненацька. Дивись, щоб не злякали тебе і не сполохали тишу. І сон людський спокійний. Не заплющуй очей своїх. До душі мені твоя пісня, та й проспівана вчасно, усміхнувся сором'язливий. А тепер іди. Бач, я добре зробив, дозволивши тобі вільно увійти в ці ворота. Я впізнав тебе по голосі. Він був тут, він був тут, радісно вигукнула Маруся. От добре! За ворітьми чорною гадюкою вилась дорога. Далеко-далеко, а Соловейки, мабуть, ніколи ще не заливались так у чигиринських садках, як цієї ночі. Вони провіщають світанок і надію також, прошепотіла Маруся. Розділ 15. ЗУСТРІЧІ Минуло два тижні після зустрічі і розмови з великим гетьманом. Одного тихого літнього вечора наш бандурист зі своєю поводатаркою повільно йшли шляхом вони простували до спаленого села, яке виднілося вдалині. Було видно, що їхня подорож не була веселою, безтурботною прогулянкою і що відпочивали вони не часто їхні очі, обведені темними колами, блищали якимось гарячковим вогнем, обличчя були спалені сонцем, одяг покритий пилом. Уста пересохлі, ноги підбиті. Проте йшли вони бадьоро і спокійно гомоніли між собою. Жодної душі живої не зустріли вони на своєму шляху, окрім двох чи трьох чоловіків, бо зна звідки вони з'являлись. Проходячи повз бандуриста, вони непомітно обмінювалися з ним кількома словами. Навколо все мовчання і пустка, часто траплялися їм зруйновані хати. Обгорілі стіни, спалені хутори, спустошені поля, потрощені, понівечені садки, стовбери майже мертвих дерев, з одного боку чорних, з другого зелених, живих. Увійшли в село, його, мабуть, спалили нещодавно, бо ще курились димом руїни і згарища хат. Проминувши те, що колись було вулицею, вони побачили криницю стару, зарослу, але повну свіжої води. От і добре, нап'ємося холодної водички, зрадів бандурист. Із глибокої торбини, що висіла в нього на плечі, він добув дерев'яну мисочку. Відгорнувши рукавом бур'ян, що ріс біля самої води, зачерпнув «Яка свіжа, прозора прохолода. Спасибі, промовила Маруся. Вона занурила уста у чисту холодну воду і з насолодою напилась. Далі підійшла ближче до криниці. Чого? Може, вона щось помітила? Раптом скрикнула. Ой. На личку спалахнув рум'янець, очі заблищали, засяяли навіть, і з виразом щастя звернулись на січовика. Обличчя ще порум'янішало, але близько чай раптом притьмарився. Щирий жаль і навіть сум відбилися в них. Знову, з прикрістю подумала вона, знову я не втрималась. Хіба ж можна було так кричати? Ну ну, заспокійливо проказав їй великий друг, не бійсь, на цьому пожарищі біди не трапиться, нікому підслухувати нас, моя дитино, давай краще повечеряємо. Хліб, трохи солі, свіжа вода, оце й уся їхня вечеря. Та все ж, чого так зраділа Маруся, чого скрикнула так щасливо, чи може скарб якийсь побачила в цій старій криниці? а нічого, гісінько, тільки свіжий вінок з милих синеньких квіточок, які в цьому краю називають барвінком, квіточок, які завжди приносять добро. Маруся дуже кохалася у них і завжди саджала їх у себе в садку. Вінок не міг з'явитися тут випадково. Певно, його вкинула якась дбайлива рука, і вкинула нещодавно. І вона ніби сказала Марусі. Усе гаразд у тих, кого ти так любиш, і вони завжди думають про тебе. Січовикові ж вона промовила інше Вашу волю і наказ виконано. І Маруся, і її великий друг зрозуміли один одного і заговорили зовсім про інше. Ані слова про барвінок, мова йшла про Батурин. Велике місто Батурин? запитала Маруся. «А то ж, будемо йти, а наша дорога лежить крізь нього, сама побачиш. Повечеряли, спочили трохи. Ну, Марусю, більше сили стало. А вона вже на ногах, готова вирушити, повісила на плече турбинку, а очі дивляться на друга і блищать, як зорі. Про що вони в нього питають? Січовик дивиться на неї, далі нахиляється над криницею, занурює у воду свою палицю із загнутим кінцем і витягає вінок з барвінку, струшує з нього воду усю до останньої краплі, і кладе його на марусину голівку. Який чудовий вінок! захоплено каже Маруся. Я й піду в ньому. Звичайно, у ньому й підеш, як він тобі до лиця. Яка ти гарненька, зовсім як лісова мавка. Маруся аж руками сплеснула, така була щаслива. І знову в дорогу ідуть спокійні, бадьорі, мужні. Поки зірка зійде, ми вже будемо на могилі над Дніпрянській, мовив до Марусі січовик. Могили, так їх тут називають, це, власне, кургани, невисокі, незвичайної форми горби. На Україні вони зустрічаються дуже часто, коли вірити легендам, то під ними поховані ті, хто віддав життя за вітчизну. І трапляється інколи, що селяни, орючи їх плугом чи працюючи тут вилами, знаходять зброю, персні, намисто. Посланець сказав правду ще не зійшла перша вечірня зоря, а вони вже побачили наддніпрянську могилу. Сонце сідало, повітря було, немов визолочений туман. Молоді деревця, чагарник, високі трави, що ними заросла могила, були, як у вогні. Старий поламаний хрест чітко вимальовувався проти неба, важкі чорні птахи, пролітаючи поміж багряними променями, веселкою переливались. Зверху могили відкривався вид на Дніпро, води мали полиск блискучої сталі. У той бік здіймалися порослі лісом горби, чорні знизу, і ніби охоплені яскраво червоним полум'ям зверху, тихо шепотіли внизу глибокі води і шелестів в очеретах вітер. коли неколи крик чайки пронизував тишу, і сама вона відбивалася у дзеркальній воді ледь помітною цяткою. Я гадаю, що як і бракує щось в цьому краєвидові, то тільки музики. Промовив великий друг, Правда ж? Тож подаруймо цій красі пісню. О, це чудова думка. засміялась Маруся. Сядьмо, заспіваймо. Січовик узяв бандуру, торкнувся її, і луна повторила пісню, яку на повен голос заспівав старий бандурист. Геть, вороги, з наших степів, з наших лугів, вони тільки наші. Віддавалось у горах, навіть квіти наші не знають вас і знати не хочуть, і не пізнають ніколи. Побачивши бодай здалеку, схилять свої голівки, зів'януть, бійтеся сліз невинних, настане день, і вони впадуть на того, через кого пролилися. Бійтеся мовчання людини, несправедливо скривдженої вами. Батіг ніколи не вб'є душі, і душа неправедно вбитого батька перейде в душу сина, гнів, ненависть виповнять її. Небагато слів було у цій пісні, та багато почуттів. Проспівавши ще деякий час, тихо перебирав струни бандури. Його допитливі гострі очі дивились на Дніпро. Маруся також не відривала погляду від води. Знову крикнула в очеретах чайка. Вона, певне, ховалась десь біля підніжжя високих скель. Очі бандуриста блиснули яскравіше, і луна повторила нову пісню У цілому світі нема нікого, кого б кривдили так, як кривдять тепер українця. За ним полюють, і це Україні, де він народився, де живе. Він мусить померти, бо йому не дають жити. Але тільки в батьківському, в рідному краю помре він. Що б ви не робили, і ви загинете з ним разом. Ще раз кигикнула чайка, тепер, здавалося, ближче. І ще раз віддалось навколо луною Що б ви не робили, він лише вдома помре, і ви помрете з ним. Аж ось звідти, де кричала чайка, виплив з очеретів вузький човник. Біліючи проти темних хвиль, він швидко поплив до маленької затоки, що її влаштувала природа якраз проти наддніпрянської могили. Придивившись добре, вони могли розгладіти темну постать того, хто правив човном. Він стояв нерухомо, на тлі темніючого неба виразно врізблювалась голова у високій шапці. Навіть не дивлячись йому в обличчя, вони могли помітити, що руки в нього міцні та вправні. Вони тримали весло, мов легку іграшку. Човник не плив, а ніби летів по воді, як пір'їнка підхоплена вітром. Ну, Марусю, сказав бандурист, час нам на берег, не вибираючи стежки, та її, мабуть, і важко було б знайти в цьому дикому місці. Вони швиденько спустились униз, обійшли високу скелю, начебто порослу зеленою кучерявою бородою. І опинились на березі, біля самої води. Тихо котились хвилі, обмивали прибережні трави, залишали на них пелюстки білої піни. Здорові були, і Богу милі. вітав їх знайомий голос. Легенький човник був уже на піщаному березі, а біля нього, спершись на кермо, стояв наш старий знайомий, козак книж. І ти здоровий будь, хай Бог помагає. Відгукнувся січовик. Ну, дівчинку, як поживаєш? запитав книж, зупиняючи на Марусі спокійні очі. Добре, відповіла дівчинка. А Тарас. Тарас Марусі не забув. Маруся могла навіть і не говорити нічого. Відповідь можна було вгадати, ледь кинувши на неї оком. Кожна рисочка її ніжного личка світилась жвавістю й бадьорістю. Проте, книж якому, мабуть, замало було виразу маросиного личка, кинув запитливий погляд і на товариша мандрівки. Їй добре, моєму маленькому Тереві!» – заспокоїв той. Дуже добре. Вона в усьому довірилась мені, а ти, здається, знаєш, що на мене можна покластися. Його рука ласкаво погладила Марусині кочері. Левенятко моє, а ніжне, мов голуб. Ну, Тарас мій ще не лев, але аж ніяк і не голуб. Це справжнє чортеня. Біда ніяк не привчу мовчати. Нічого, чекай лише терпляче, наші діти знатимуть більше, ніж ми. Ну, Марусю, а тепер і про своїх почуєш. О, та в неї вінок з барвінку на голові. То він уже й сказав, що треба. Його сплели руки твоєї матері, моя дитино. Любий дядьку книж, забринів слізьми Марусин голосок, яку радість принесли мені ви і цей вінок. Тож у дорогу, промовив січовик, дивики, спокійні, лагідні води, яке тихе повітря. Добре буде пливти, дуже добре. Ледве проказав він ці слова, як Крик чайки, подібний до тих, що вони вже чули нещодавно, пролунав знову, уже з уст старого книша. Вірніше, здавалось, прямо з його густої, сивої бороди. У відповідь такий самий крик. Чуєш, Марусю, проказав січовик, це обзивається її пара. Зрозуміла, зрозуміла. Лукаво відповіла Маруся. Бачу, що чайки тут на диво чутливі, а літають зовсім не всі. Книж зіштовхнув на воду свого човна. Сідай сюди, дівчинко. Простягши руки, повернувся він до Марусі. Вона вмостилась. Її великий друг стрибнув у човен, узяв друге весло, і човен швидко поплив темними хвилями. Поміж тихі дніпрівські береги. Розділ шістнадцятий. На воді Якийсь час пливли мовчки. Що там чувати у другого гетьмана? перший запитав січовик. Було б краще, якби ти сам подивився, відказав книж. Одне можу сказати Доля і дурням дає, а Бог лише мудрим. Курчат смажать. Крила їм общипують, бенкетують, чужинців сила селенна. розкоші в море, витрат ще більше. Спробуй тут угадати, що думає господар, може, й зовсім нічого. Оце було б найгірше, бо так, бува, завжди хто всім належить, не належить собі. А твій, мій то людина, коли б усі були такі, як він, то ще можна було б жити на світі. У того душа, коли до Бога піде, не скаже, що жила у гнилому пні. Звичайно, і примхи свої має, як усякий чоловік, та в одному можна не сумніватися. Любить батьківщину більше за життя, більше навіть за свою честь. Він на все зважився, навіть на те, щоб відійти у бік, якщо треба. Хіба це не прекрасно, а хіба й не тяжко? Адже горда й смілива голова не для того на плечі поставлена, щоб схилятися, а він це зробив, написав знаєш, перо по паперу рипіло, мов березова кора по вугіллю. Так важко було йому на це зважитись твоя правда. Так було треба. Отже, завдяки богові й тобі половину діла зроблено. Тепер залишився другий, він же тепер сам. Ой водить щось мисливий цей, куди не збагну. А ми зробимо для нього манеж, тільки коло збільшимо. Якої ти про це думки? Раптом січовик перервав розмову і глянув на Марусю. Далі встав, зняв із себе свиту, постелив її на дні, підняв Марусю і, не дивлячись на її пручання, обережно поклав та щільно накрив свитою. Забув приспати своє дитятко. Похитав він головою. Я не хочу спати, заперечила Маруся. Не спи так лежи, наказав їй великий друг, а я розкажу казку. Маруся лягла та відразу ж сперлась на лікоть і подивилась навколо. Чиїм же очам, як не її, бачити як найкраще? Он там, показала вона рукою. Хіба ви нічого не бачите? Правду каже, відгукнувся книж. Це, мабуть, вони. Тихо, наказав січовик. Човник поплив удвічі швидше, адже кермували ним двоє сильних керманичів, і ось Маруся бачить дві постаті, що височать на вузькій піщаній косі, і пізнає в них, хоч вони ще й далеченько, друзів свого батька Семена Ворошила та Андрія Крука. Умить пригадує останній вечір у батьковій хаті, солдатів, які знущалися з них і били. Слава Богу, втекли, значить. Човник пристав до берега. Козаки поздіймали шапки і промовили разом. Здорові були. Здорові були, відповіли і старий книж. Марусю, мовив до дівчинки крук, ось на, мати тобі передала. І він простяг їй невеличку турбинку. Благословенне все, чого торкнулись руки моєї матері, поцілувала дівчинка турбинку. Як там вони, чи все гаразд? Усе добре і в великих, і в малих. А вишні, а садок, зашарівшись, прошепотіла Маруся. Оце господинка. схвально вигукнув крук. І в садку твоєму все гаразд, і вишні вже достигають, година ж яка погожа. Ото добре, братіки поласують, посміхнулась дівчинка. А мені якого гостинця принесли? Запитав у козаків січовик, а то, може, свого дати? Та ні, є і в нас для тебе. Готуються уже немало, а буде ще більше. Проте інші. Інші, докінчив ворошило, занепокоєні. Кажуть, що ти надовго вже поспішаєш, і ми так думаємо. Маруся відійшла трохи, щоб не заважати, та її друг раптом покликав її до гурту, хоч це й здивувало козаків. Пам'ятаєш, я в човні хотів тобі казочку розповісти. Пообіцяв, треба зробити. Ти її зрозумієш. Приятелі наші теж. Круку, а ти щоб розказав їй тим, хто вважає, що я надто спішу. І він почав. Казка про рака Жив собі рак, звичайний рак. Для рака навіть гарний був і досить тямущий, і досить хоробрий. Він спокійнісінько жив у маленькій своїй хатці і ні про що не турбувався. Коли якось раптом звідусіль крики й плач, і побачив він, що води, в якій він жив, більше не стало, вона пересохла. Правду казати, він і раніше помічав, що води все меншало й меншало, та думав, як і всі інші, що воно якось то буде. З усіх усюд лунав плач і лемент, а рак почав думати. Думав він, думав, та й надумав нарешті, що саме йому належить піти й добути води для себе і для сусідів. Хто ж іще зугарний виконати таку важливу справу? Ще подумав, поміркував. Ні, тільки себе міг вибрати. Що в цьому дивного? Адже він вірив тільки собі. Той шляху не знав, той був надто легковажний, той не раз чинив усякі неподобства, той узагалі безголовий. На Івана не покладешся, якийсь непевний. Петро слабий, куди йому в таку далеку дорогу вирушати, бо вона ж була аж ген-ген. Ні, піду таки сам, вирішив він остаточно. Узяв великого глечика та й пішов у далеку дорогу. Усі його проводжали, усі дякували, усі щасливої дороги зичили, на більше ж вони були нездатні. Більш люблять дивитись, як працюють, аніж працювати. Наш любий, хоробрий рак, кричали на вздогін. — Який пруткий! Він поспішить, він нас урятує. Зворушені жаби лили сльози й умлівали з радощів. Ішов, ішов наш рак, не гаяв часу і хвилинки не передихав, та притомився потроху, а думки ось вони. Чого це я так женусь? Чи з глузду з'їхав? Навіщо летіти, мов стріла? Піду повільніше. Та й пішов так, як завжди ходив. Потягся, почвалав. Відомо ж, як раки ходять. Так і проходив сімнадцять років Сім води шукати, десять назад брів. Тут, щоправда, і сказати нічого глечик повний, важкий. Спробуй понести Дійшов урешті до порогу своєї хати, Поліз сходами, ледве виліз повний же глечик. Виліз, повернувся на всі боки. Кинув оком на ставок, на рівчаки, що впадали в нього. Сухо скрізь, пусто, ані комашечки ніде, верст на десять не менше. Так багато часу минуло, відколи я пішов, подумав рак. Та куди ж усі поділись ті, що мене в далеку дорогу благословляли, що це за зустріч мовчання, і це після такої пожертви відданості. На гілці сухого дерева, недалеко від нього, сиділа стара цікава сорока. Вона дивилась на нього і чула його здивоване буркотіння. Не дорікай їм, промовила вона до рака, що вони не славлять тебе. Вони не винні, бо всі вже мертві. Бачиш, он валяються черепашки, кістки, панцирі це і все, що від них зосталось. Знаєш, голубе мій, що ти свою воду ніс аж сімнадцять років, а треба було летіти з нею. Бідула Харак ще подивився навколо. Так, сорока говорила правду. Украй вражений, підняв він у розпачі до неба свої клешні і забув за глечика і впустив його, і розбився глечик у дрізки». Напилась, врешті, висохла земля, та нікому опрічнеї було пити, бо й рак наш вранці дуба дав. Отака історія. Ну, Андрію, зрозумів, що я хотів сказати цією казочкою. Чи може й ти, і приятелі твої скажуть, що краще було рака обирати посланцем, аніж мене. Крук почухав потилицю й похнюпився. Ворошило штовхнув його в плече. Прокинься бо та підемо інших будити. Посланець гарну казку розповів. І, повернувшись до січовика, у той день, коли скажеш, підійметься вся Україна, навіть жінки і діти, коли буде треба, підуть за нами. Андрію, промовила Маруся, не забувайте казочку про рака. Бач, як швидко збагнула. вигукнув Андрій. Ти справжня дочка своєї матері, крихітко. Старий книж був уже в човні, з його поміччю там швидко опинилась і Маруся, з легкістю птахи плигнув туди січовик. Човен, відштовхнувшись від берега, тихо поплив темними водами. Хутко висока піщана круча людські постаті нині зникли з очей. Невдовзі знову пристали. На березі книж показався січовикові високого, міцного верного коня. Бачиш, який орел, Марусю посадиш іззаду. Ну, в дорогу. Їхатимеш уночі, а вранці коня покинеш. Він сам знайде дорогу до самосевого хутора. Січовик скочив на коня. Маруся стала ніжкою на його чобіт і за мить вже сиділа позаду нього. Вона обвилась руками навколо його стану, немов травиця круг дуба. Кінь зірвався і полетів. За хвилину вже ледве чутно було стукіт його копит. Здавалось, він справді має крила. Кінець четвертої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.